Тобто виходить ідеологічний, політичний, культурний маразм триває і по день сьогоднішній. Тоді це очолював Янукович, потім Порошенко, зараз нова влада. Але, може, ще не встигла, бо старі ще кадри очолюють цю ідеологію. Тобто, якщо нормальні люди віщали, говорили цим ряженим патріотам, котре себе заявляє, що вони культурові проукраїнські діячі. Їм заявляють, що ну котли ж, котли. А вони кажуть, ні, це Російська Федерація напала. Ну, відомо, що Російська Федерація. Тоді треба оголошувати війну. А вони кажуть, та ні, це не треба війну оголошувати, що ми і так впораємося. Антитерористична операція. Так впорайтесь. Ні, не впораються. Тоді треба війну оголошувати. А вони котли оголошують. І там гинуть бійці по Деловайському, в Дебальцево. А тепер вони приходять, плачаться, піаряться на тому, що нібито плачаться. І кажуть, як їм жаль, як їм соромно, інтерв'я всякі дають. Якщо їм зараз соромно, то чому ж вони не виходили проти цих котлів? Або не оголошували стан війни, паради проводили. Коротше, маразм і досі триває. Коли через скільки там днів ЛГБТшники, ліваки будуть проводити свій прайд, шмайд, не прайд, а стид, райд, то перед цим логічно провести їм операцію для окультурювання, операцію для опіарювання себе в середі. Середі, звісно ж, патріотів, націоналістів. От вони, ось вони і оголосили акції проти того, щоб видавати в Москві, видавати путятіні грьобані терористам. От цього терориста, которого повинні допитати голландські, нідерландські слідователі. Тобто вони перед прайдом своїм сраним ЛГБТшним хочуть зробити таку піар-акцію, щоб успокоїти. Свої соровські приміняють технологічні, щоб успокоїти українських націоналістів, вони таку акцію проводять, а ті, хто не знали, ті, звісно, прийшли, ну, коли узнали, що це об'явлена акція цими ЛГБТшниками, вони одразу поутікали оттуда, щоб, ну, не соромитись, бо це ж яка це одна справа спільна. Дегенерація – це зовсім не спільна справа. Спільна справа – це християнські цінності. Ценності, вартості християнські. А вони втираються в довір'я тим націоналістам, не зная, що це їхня акція об'явлена, в підтримку то ли неотдавання, то ли скорішого допиту голландськими слідувателями. Тобто, вже сама шуміха триває скільки? Кілька днів? То скільки тут до Голландії? На літак сів, мотанувся, вже з Голландії приїхав і допитує того хрена, терориста путіновського, скільки тебе влізе? Допитує, скільки він тут сидить? Місяць, два або неділю. Тобто допитати можна, а перепитати. А вони ніхера не роблять, блін, хір'ю маються, блін. ЛГБТшники об'являють акцію, себе чуть ли не святими делают, там чуть ли не с флагом червоно-чорне будуть на правді тепер ходити, да, позорить, соромити цей прапор. Я ж говорю, маразм триває і по день сьогоднішній, і ніхто не протидіє цьому маразму. Тільки що казати оцим можна. Тобто явно, вероятно, видно, що ці голландські, нідерландські слідователі, які хочуть допитати цього бойовика-терориста путіновського. Явно обкурились, а наши. Вот они думают, что хотят. Хотят и вроде бы уже как допытывают, чтобы скорее же не отдали, не обменяли на моряков, на Сенцова или еще на кого-то этого бойовика, этого террориста путиновского. Но они так хотят, что им кажется, что они хотят. То есть они, наверное, долбанули, блин, и они уже едут, хотят, а на самом деле они там у себя сидят в Голландии и долбятся, придурочные, блин. В то время, когда Польша, блин, Литва, Латвия, Эстония объявила, ну, протест этой гребаной пассе, паре, вышла из нее, а эти чмошники сидели и нихера не выходили, блин. Ну, еще они что там, долбились, блин, марихуаной, блин, да? Какие они тогда следователи? Какая это Голландия?
Я смотрю, ну Украине пора браться за суть, пора браться за достоинство свое в Европе, а не просто так за этих чмырей, ну и за себя тоже, кровь проливать. Бойцами нашими дыры вонючие, рашеновские, а теперь еще какие-нибудь шеновские затыкать, чтобы они не погибали за эти воровские подлин. Але ж Путятина сама своим прямым текстом каже на медиа всех краин, что они потерялись, они шли и потерялись в лесах. Так помогите ж им, потерявшимся этим путиновским террористам, оказаться в ручонках своих мамочек любимых, которые их воспитали такими ублюдками, путиновскими шавками, террористами, в обмен на наших полоненных. Они, рашеновское говно генштабное, не робило цього и ніколи не буде робити. Бо воно таки може ділити українську армію, українську кров, як Ватутін вонючий грьобаний, на тих, хто з ним піде, щоб його сраку, очко долбане урятувати, а тих інших віддати на заклання, на сакральну жертву ворогу, щоб вони погналися за тими, хто відстрілюється, а їх, тих, хто не відстрілюється, пропустили цю колону з-під Іловайська. Короче, пропоную зробити такий своп, ченч, сабститют тих ну, заміну тих довбаних слідчих нідерландських на техасських рейнджерів. Бо це буде тривати вічно, ці обкурені європейські зажарливі, зажраті політики, так само їх довбані слідчі. Вони ніколи нічим не будуть займатися, вони цього не вміють, а не допитувати, а не бо щось. Скільки років було у них часу, а зараз скільки днів було у них часу допитати сотні раз. Нічого не було зроблено. Тільки працюють на ЛГБТ-шників, щоб вони підносили собі піар і на цьому бали заробляли. Щоб націоналісти їх вважали нібито своїми. То це вже зовсім ясна річ. І вже не зараз, а вже 5 років як ясна річ. Що це жодна не антитерористична операція, жодна не АТО, ООС, СМООС, ще щось. Це не гібридна війна. Це війна Тірова. Це війна сафарська Тірова. Як в сафарі відстрілюють бійців наших. І відомо, що в цієї війні, ось такої, як зараз, 5 років триває рашенівська зрада. Сильний окупант, а з яких бісів він мав бути сильний? Коли ж відома річ, що він ж окупант Путятина заявляв, що якщо там за 6 годин не справитесь, ці покидьки, зелені чоловічки, то вертайтеся, звертайтеся швидко. Коротше, ось в такої війні сильна сторона ніколи не поступиться, хоча ж би до рівноваги, щоб там баланс якийсь був сил ченджових наших бійців вимінювати на цих покидьків терористів. А щоб ця рівновага була, то не треба було рашенщик, котрий зараз не вважає, що це була зрада рашенівська, предательство предвиборне для нерівноцінного обміну нашими бійцями, ще й моряків, marines наших українських, в полон, в закладники, в заложники Путятині терористичні. Вони що кидають наших бійців туди, щоб ще більш нерівновага була для обміну. А ще ці тепер обкурені нідерландські слідчі, ось такі от, ідіоти-лапотники. І ще тепер плюс і ЛГБТшники на цьому піаряться. Тепер війна, території нема, зрада, корупція суцільна. І тепер ще плюс до того буде дегенеративна українська родина, сім'я. Тобто нормальні українські, проукраїнські патріоти мають писати не якусь там маячню на своїх протестних банерах, а вимагати, щоб ці обкуріші нідерландські слідчі, ось такі, швидше приїздили вже і допитали цих путіновських покидьків,
а не вони там будуть сидіти і розглагольствувати, допитувати, віддають, не віддають, а встигнемо ми допитати чи не встигнемо. Давайте приїздіть скоріше та допитуйте, ви ідіоти. А ми, українці, ще й перевіримо, наскільки ви там понадопитували цих покидьків путіновських. Перевіримо КПД вашої слідчої роботи нафіг.